вибір моїх хлопців, це є їхній вибір. І я не могла щось змінити чи щось сказати. Павлік вже давно, ще з 14-го року. Павлік був на зборах, війна його застала там, і звідтіля він вже зразу пішов на війну. Назарко, в березні ми виповнилося 18, в квітні він вже пішов в військкомат, сам прийшов, сказав, я йду на строкову службу. Він служив в Запоріжжі в Національній гвардії. Коли почалося повномасштабне вторгнення, зразу ж тільки це в четвер вранці ми знали, що яке і як. І я пішла на роботу, приходжу я з роботи, а Назарко вже сидить, позбирав всі свої військові, все-все-все. І каже, мамо, телефонуйте військомат. На наступний день, о 5:30, приїхала машина, і так він поїхав. Вони зараз обидва на різних напрямках, Назарко на запорізькому напрямку. Ось, а Павлік на Херсонському. Володя найменший, він ще після 8 класу пішов в військовий ліцей. 18 років йому виповнилося, і він пішов в строкову службу. В грудні місяці, вже під час повномасштабного вторгнення, він підписав контракт, і він зараз служить по контракту. Я хвилююся, звичайно, кожна мама хвилюється, молиться, але я от собі ще від початку, я собі взяла таке, що я от знаю, що все буде добре. І оце в мене така мантра – все буде добре. Від 24 лютого я от з тим, що все буде добре, я з тим живу. Це мене тримає.